Слухняності Україна, і ми приєднуємося до усіх цих прекрасних побажань. Просто зараз у нас є змога послухати, побачити на власні очі, як же львів'яни святкували День Незалежності. У нас на зв'язку наш колега Олег Кориба, кореспондент. Олеже, вітаємо. Олеже, вітання зі святом. Вітаємо вас також зі святом, з Днем Незалежності. Ну що ж, ви можете спостерігати, що у Львові досить багато людей. Звідусіль лунає музика з різних куточків, це велика сцена або просто вуличні музиканти. Сьогодні в Львові досить спокійно, вже 25 градусів, хоча ми сподівалися, що це на дощ. Трішки про програму святкувань сьогодні у Львові. Відбулася низка заходів, як традиційних, так і унікальних. Це концерти, вечірки, ярмарки, автопробіги та багато інших, багато цікавих фестивалів. В усіх храмах Львова сьогодні були святкові літургії, це для львів'ян важливо. Трішки детальніше, сьогодні о 10-й ранку відбувся такий автопробіг, автозабіг, скажімо так, ретроавтомобілів. Згодом на Личаківському кладовищі відбулося покладання квітів та вшанування воїнів АТО. Згодом відбувся марш вулицею Личаківською, який пройшов на підтримку українських воїнів. Трішки про фестивалі Львів. А ви знаєте, що у Львові проходять дуже багато фестивалів. Це фестиваль морозива, арт-агрофестиваль, таке цікаве поєднання. Адже це фестиваль, де можна було відвідати і спробувати себе в багатьох професіях, спробувати себе в різних майстер-класах. Також відбувся дуже цікавий фестиваль морозива, де можна було скуштувати велику його кількість, та фестиваль духових інструментів. Окрім цього, дуже багато політичних партій під своїми гаслами проводили велику кількість акцій. Ще трішки скажу про те, що відбувалися у Львові дуже цікаві заходи, такі як сніданок у домі Івана Франка. Відомі особистості снідали там. І також, хто бажаючи, змогли відвідати межі притулок до Мажа і там вже зранку поснідати і нагодувати ведмедів. У Львові протягом цілого дня буде тривати і відусіль буде лунати органна та камерна музика. Ось. І ще трішки про карантин у Львові. Зараз, якщо мені вдасться, я переключу камеру. Ось, ви можете бачити, яка велика кількість людей на площі Ринок. І також, на превеликий жаль, не дотримується норм карантину. Адже велике скупчення людей, багато поліції. Не носять маски люди, без жодного захисту, рукавичок, велике скупчення людей. Є, правда, стюарди, які вже на місцях, біля великих концертів чи заходів, перевіряють на дотримання, чи є в людей маски, так, чи дотримуються вони дистанції, але не завжди це працює. І трішки про заклади, те, що в закладах дійсно ні до яблуку впасти. Це все треба резервувати було вчора, або, можливо, десь сьогодні ще, якщо вдасться зарезервувати столик. Ну, атмосфера дуже класна. Дякуємо тобі, Олеже, за ось таке змістовне включення. Львів'янам привіт. Вітаємо ще раз всіх, хто нині святкує у місті Лева, і всіх українців. Дякуємо тобі за це включення.